Вона потрапила під колеса, і тепер вона оштрафована. На Львівщині суд визнав винною студентку, яку збила маршрутка. Дівчина перебігала дорогу не в встановленому місці. Водій раптово загальмувати тоді не встиг. Було зіткнення, як наслідок травми. Як покарають порушницю? Як часто суди визнають провину саме пішоходів? Марічка Кужик розповість. На цьому місці дівчина і перебігала дорогу. Пішохідного переходу тут немає, є трохи далі, всього за 5 метрів. Це серед міста, і тут завжди жвавий рух. Окрім автівок та маршруток, курсують ще й трамваї. Це фото з місця аварії на маршрутці. Сильна вмятина, можна тільки уявити, яким був удар. Травмовану студентку одразу шпиталізували, медики діагностували забої. Сама потерпіла, спілкуватися з журналістами нині не хоче. На судові засідання теж не ходила, але її таки визнали винною. Перебігати взагалі дорогу не в встановленому місці забороняється. Відповідно до цього особу можна спокійно притягнути до адміністративної відповідальності. Без відсутності особи також можна розглянути дану справу. Це та ж вулиця, де й сталося ДТП. Зебри тут через кілька метрів, але люди, однак, перебігають, де їм заманеться. Добрий день, а чому ви перебігаєте дорогу на Сіновому? Ну, оце точно грішно. Та точно. Це точно грішно. Ну, інколи, дуже рідко таке трапляється. А мотивація яка? Поспішаєте чи що? Так, поспішаємо. Так тут небезпечно переходити. На Їзкої водій приватно АТП. Там телефоном розповіли, що кермувальник не встиг вчасно загальмувати, бо студентка вибігла раптово. Але визнають, нерідко порушують і самі водії. Те, що оштрафували саме пішохода, трапляється нечасто, кажуть юристи. При наїзді на пішохода є два учасники дорожнього руху і презюмується, що може порушити один, другий або оба одночасно. Пішохід відповідає за свої обов'язки, а водій – за своєчасну реакцію з моменту, коли виявить цю перешкоду. Значна частина ДТП стається саме з вини пішоходів. Пішоходів-порушників, які спричинили дрібні ДТП, складно оштрафувати, бо вони завжди можуть заявити, документів не мають. Тож поліція їх відпускає, але у разі травм така схема уже не працює. Потерпілий пішохід, який побував в лікарні, його особа буде дуже легко встановлена. Тільки на Львівщині торік сталося понад 500 наїздів на людей, і кожен п'ятий з вини неуважних, самовпевнених чи нетверезих пішоходів. Загалом копи склали на перехожих порушників більше 6000 постанов. Підійдіть сюди, підійдіть сюди. Але штрафи людей не дуже лякають, бо стартують від 51 гривні. Наприклад, студентка-порушниця має сплатити 340 гривень та ще 450 судового збору. Але насправді боятися треба не так штрафу, як наслідків, адже щоразу вибігаючи на дорогу несподівано, воно ви ризикуєте і своїм життям, і водіям. Торік в області під колесами авто скалічилося 500 людей. 104 загинуло. Марічка Кужик, Орзмалько, Львівщина, Спецкор, 2+2.